Ведмедик, мишка, їжачок та інші казкові герої вже від вівторка почнуть розважати дошкільнят в інтерактивній кімнаті театру. Діти зможуть подивитися на ляльок та погратися з ними. Актор Дмитро Єрашов розповідає, з дітками працюватимуть на імпровізації. Вони будуть гратися з героями, годувати їх, разом вирощувати квіточки, мають змогу навіть побудувати величезний будиночок і після всього подивитися мультфільм. Актор каже, такі вистави проводитимуть, аби розважити малечу, відволікти від негараздів та підтримати у складний час. Хмельничанка Злата сьогодні прийшла на репетицію акторів. Тому що це цікаво і весело. Мишка і їжачок збирають фрукти. Педагогиня-організаторка театру Вікторія Земба говорить, інтерактивні вистави проходитимуть о 10, 12 та 14 годині. Безкоштовно, звичайно, для усіх діток, не тільки для діток тимчасово переміщених осіб, але й, в принципі, і для діток усього нашого Хмельницького. За її словами, на інтерактивні вистави слід записуватись наперед, тому що зал вміщає максимально 15 дітей. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.